Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра. Итак, у нас посевной агрогороскоп на апрель месяц 2024 года. Время киевское. Давайте рассмотрим более подробно, но внимательно слушайте. А выводы будем делать завтра, потому что я готовлю по картофелю на завтра ряд информации очень ценной и важной. Но давайте рассмотрим, что можно делать. Для теплых стран только можно использовать в данном случае начало месяца. Это посадка картофеля, посев семян моркови, свеклы, редис. Сельдерей еще корневой можно посеять на рассаду. Это можно делать будет первого после 8 часов утра и до 18, так как у нас переход Луны из третьей в четвертую фазу заберет часть первого. Ну и второго будет после 18 часов продолжаться хорошее время. Можно высевать семена корневого сельдерея. После 18 уже темно, но можно в комнате этим заниматься. И у нас еще козерога чуть-чуть остается 3 апреля. Козерог, но он у нас только, смотрите, Луна без курса с 8:42 начинается и до 12 потом Луна без курса, поэтому мы можем с 0 часов и до 8 часов утра заниматься посадкой картофеля. Снова же, пожалуйста, те, кто живут в более прохладных регионах, северных, не спешите высаживать картофель. Даже южные и центральные части европейской части, пожалуйста, ни в коем случае не спешите. Это для тех, кто живет в теплых странах и в теплицах. Ну что ж, следующий знак у нас 3-го переход уже в знак Водолей. После 13 часов можно заниматься посевом и посадкой тех новых сортов, овощей и цветов, которые вы создали. Это у нас будет 3-го, 4-го Водолея продолжаем. Ну и 5 до 8 утра. Вот у нас один период есть для тех, кто хочет вырастить картофель на продажу, для продажи. Ну и здесь можно сеять будет после 15 часов 5 в рыбах семена редиса, дайкона, редьки, морковь, свекла, все корнеплодные овощи, но только для продажи. Эти овощи не будут храниться. И в прошлом году у меня как раз были такие вопросы, мы подсказали, и сейчас то же самое. Теплицы, открытый грунт, это опасно. Итак, 6 до 20 часов вечера можно сеять, высаживать. Кстати, здесь можно и картофель посадить, так как все корнеплодные овощи. Но если это средние или поздние сорта, у нас там дальше будет влага, холод, этот картофель может сгнить. Так что будьте внимательны. Ну что ж, 6 с 21 часа 18 минут начинается время Гекаты и будет продолжаться 7, 8 само новолуние и солнечное затмение. Очень сложный период. Продолжается этот период еще 9 и 10 завершается в 21:18. Конечно же, жаль, что у Тельца много ушло вот на эти стрессовые периоды. Но еще есть Телец. Вот я рассматриваю часть посадки раннего сорта картофеля посадить 11 апреля под агроволокно с 0 часов. И смотрите, у нас будет до 12 часов хорошее время. И здесь, кстати, в Тельце 11 и вершки, и корешки. Можно и посеять еще семена вершков. Так что можно использовать. У нас 13 часов 5 минут начинается Луна без курса и до 15:59, и затем переход в Близнецы. После 16 и 11 это уже посев семян цветов, семян гороха, земляники. И вот это будет продолжаться и 12 и 13 до 17 часов. Вечером Луна 13 перейдет в знак Рак, и вот 14 и 15 до 10 утра, вот эти 2 дня, частично у нас 15 можно будет использовать для посева семян петрушки, укропа, других зеленых культур, огурцы, капуста, практически все вершки и сидераты. 15 с 10 часов утра у нас будет переход Луны из первой во вторую фазу, и это будет продолжаться 16 до 10 часов утра. Это уже будет время Льва, и здесь только можно использовать после 10 посев семян зерновых сидератов. И можно будет продолжить посев зерновых сидератов еще и 17 и 18 до 14:30. Вечером Луна зайдет 18 в знак Дева, и вот 19 и 20 можно заниматься
посевами и посадками. Что мы имеем в виду? В первую очередь из овощных растений у нас только два овощных растения Дева признает и покровительствует. Это укроп, огурцы. А далее сеем семена цветов и посадку проводим луковиц цветов. Сеем газонные травы, семена газонных трав и вьющиеся цветы тоже высаживаем. Вот эти 2 дня, то, что любит Дева, мы делаем. У нас один день есть 21 в весах, с 7 утра и до конца суток. У нас хороший период для того, чтобы еще кто не посеял семена баклажанов. Ранние сорта очень просто сеять при нынешней погодной аномалии, которая будет этой весной и летом. Можно спокойно еще ранние сорта баклажанов посеять, семена цветов, капусты на рассаду, горох посеять в теплице, семена крест-салата, щавель, кориандр, лекарственные травы. Это вот у нас 21. И затем перерыв 22, 23, 24. Это сожженный путь полнолуния, само полнолуние, которое будет продолжаться до 26. И уже 26 с 6 утра можно будет заниматься в Стрельце вот посадкой тех растений, с которых вы хотите получить качественные семена. Это уже будет более-менее тепло, и можно использовать этот период. Итак, 26 после 6 утра, 27 и утром еще 28 можно до 9:30 спокойно тоже заняться тем, чтобы создать хорошую базу, фундамент для качественных семян. Ну и завершится месяц в очень хорошем периоде для посадки картофеля. И не только, и корнеплодные овощи, и здесь еще можно и капусту посеять, семена капусты, зеленых культур и сидератов. Но в основном это корнеплодные. У нас, видите, завершился сожженный путь полнолуния, и мы всегда используем и вершки, и корешки. Что здесь хорошо сделать? 28 после 13 часов 30 минут можно сеять вот семена капусты, высаживать картофель, сеять семена свеклы, моркови. Это то, что у нас для хранения очень хорошо. И здесь и лук, чеснок можно посадить будет. То же самое, это вот 28, 29, 30 до 17:30. Такой большой период. Можно зеленые различные культуры посеять, их семена, сидераты. И вот все корнеплодные овощи, все, что вы хотите, пожалуйста, 30 до 17:30, очень большой период, можно вот эти посевы и посадки провести. Ну вот, пришло время сделать скрин посевного агрогороскопа на апрель 2024 года. Итак, у вас теперь есть весь месяц перед вами, вы можете уже осмыслить, разобрать, составить какой-то план, но не спешите. Особенно, что касается яровизации картофеля, пожалуйста, не спешите, потому что у нас будет очень интересная информация завтра. Завтра продолжение темы посевов именно весной 2024 года. Видео подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик. Благодатной погоды, успехов вам во всех делах і до нових встреч на нашому каналі в нових відео. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко, дача, сад, город, квіти. Миру вам та добра. Пропонуємо вашій увазі посівний аграрний гороскоп на квітень 2024 року. Час київський. Будьте уважні, дивіться, не спішіть, тому що навіть при теплому квітні прийдеться дуже багато змін в планах посівних та посадкових. Ми будемо про це говорити більш детально завтра, особливо що стосується картоплі. Це буде у нас завтра. А чому? Тому що 5 травня це Пасха. До речі, одні будуть 5-го, а інші, мені написали, буде 30 березня якраз святкування цього свята. Так що одні говорять, що рання весна, 30 березня, у них Пасха, у других 5 травня Пасха. Так що краще все-таки дивитися по планетам, для того, щоб знати, які будуть енергії нам давати планети. Отож, давайте розберемося. 1 у нас квітня, зранку буде перехід місяця із знаку Стрілець в знак Козоріг.
Тому у нас якраз після 8 години ранку починається гарний період, і до 18 буде період для посадки картоплі, моркви, буряка, посіву моркви, насіння буряка, редису, селери. До речі, селеру ще можна кореневу теж посіяти при тій погоді, яка в нас буде. Пастернак можна посіяти. Чому до 18-ї? Тому що в нас починається період другого переходу місяця з 3 в 4 фазу. У нас тут ввечері випадає час, другого випадає час весь день, початок доби і до 18 години. Після 18-ї ще можна посіяти насіння кореневої селери. Там, де буде видно, можна і картоплю посадити. До речі, можна продовжити ці роботи, зв'язані з посадкою картоплі та посівом насіння коренеплодових овочів 3 до 8 години ранку, тому що місяць без курсу з 8:42. Ну і наступний знак у нас після 13 вже години 3 водолій, а це дуже гарний знак для перевірки нових сортів та овочів. Це буде період 3, 4, 5 до 8 години ранку. Наступний період тільки для тих, хто має теж теплиці і хоче вирощувати картоплю, коренеплодові овочі, редис, редьку, дайкон для продажі. Ну, редиску, редьку, дайкон можна і для себе. Тут трошечки зібрав врожаю, зробив собі салат чи так похрумав. А от посадка коренеплодових овочів на продажу і картоплі, у мене знов така заявка є, як в минулому році. Наші колеги залишилися дуже задоволені, але це для теплиць. Для теплих країн і регіонів що можна зробити? Можна посадити от після 15 години 5 і 6 до 20 години саме оці культури. 6 ввечері з 21:18 починається час гекати, дуже складний період 7 буде, 8 сам молодик народиться, але в цей день буде якраз і сонячне затемнення ввечері. І тому, будь ласка, ніяких тут посівів. До речі, і продовжується цей складний період 9 та 10. Геката буде 10 до 21:18 і після 21:30 можна сіяти, садити насіння вершків та корінців. Але вночі ніхто не робить це, а 11-го вже можна до 12 години 30 хвилин дня. Дивіться, який гарний період. Ми так собі плануємо, що саме от 11-го можна буде посадити картоплю. І можна сіяти насіння, знову ж таки, коренеплодових овочів, а також можна посіяти насіння вершків. Це і квіти, це можна посів зробити тих же огірків, капусти. Я пишу тут всі вершки, корінці, дуже мало місця. Це все, що стосується і всіх і овочевих, і квіткових рослин. З 0 годин до 12:30. Досить багато часу. Після 16 години у нас вже близнюки почнуть працювати. Можна буде сіяти насіння гороху, квітів, полуниці. Це можна буде продовжити 12, 13 до 17. 13 вже ввечері о 20:46 перехід місяця в знак рак. А 14, 15 до 10 години ранку можна посіяти насіння петрушки, кропу, інших зелених культур. Посійте насіння огірків, капусти, всі вершки. Ось тут вершки. І обов'язково, якщо є бажання і плани такі, сидирати сіємо. 15 перехід місяця з першою у другу фазу. Він у нас займає з 10 годин 15 і до 10 годин 16. Але там уже знак лев. 16 можна сіяти насіння зернових сидиратів. Продовжуємо посів зернових сидиратів 17, 18 до 14:30. О 17 годині 12 хвилин 18 місяць перейде в знак Діва. Тому 19, 12, 20, можна буде сіяти насіння 2 овочевих культур, які Діва поважає. І ось ці культури називаються так: кріп та огірки. А все інше то для краси. Сіємо насіння квітів, висаджуємо цибулини квітів, сіємо газонні трави та плетисті квіти. Ось у нас 19-20 такі справи. Далі у нас 21-го, після 7 години ранку починається гарний період. Він просто до кінця дня, 21-го більше нема. Це у нас посів насіння баклажанів, якщо ранні сорти ще встигнете. При тій погоді, яка буде в цьому році. Можна сіяти насіння квітів, капусти, крес-салату, гороху, щавеля, коріандру
і лікарські рослини. Це 21-го після 7-ї до кінця доби. Далі спалений шлях починається 22, 23, 24 повня. І цей період стресовий буде продовжуватися 25, 26 до 2 години 49 хвилин. А буде ще у нас такий період, як називається місяць без курсу, з 2 години 18 хвилин до 4:37. Тому після 6 години тільки можна вже в стрільці посіви робити та висадку різних овочевих культур для отримання якісного насіння. Це робимо 27-го, ще 28-го до 9 години ранку. 9:30 це саме пізнє. І ось у нас в кінці місяця знову дуже гарний період. Ось дивіться, мені дуже подобається, так як пізня дуже буде холодна весна. Вона ніби і рано розпочалася, але холод. І далі в травні теж буде не сильно тепло. І дуже багато хто вже, ми вже дивилися з знайомими, планують саме на цей час посадку картоплі. Можливо, і ми будемо пізні сорти, там не пізні, а середні, теж частково посадимо їх. Чому? Тому що це кінець місяця і все-таки вже ґрунт прогріється. Але детально будемо розглядати це питання завтра. Отож, 28-го після 15:30, 29-го та 30-го до 17:30 можемо сіяти насіння капусти, бо в нас час якраз після спаленого шляху місяця, можна і вершки в козирозі, можна сидирати, зелені культури сіяти, насіння буряка, моркви і висаджувати картоплю. Практично всі коренеплодові овочі, будь ласка, в цей період буде якраз сприятливий період для того, щоб посіяти чи посадити коренеплодові овочі. А ось тепер можна зробити скрін. Скрін посівного агрогороскопу на квітень 24-го року. Будь ласка, познайомтеся. І ще раз все собі зробіть помітки, коли ви що плануєте, але висновки не спішіть зробити. Завтра ввечері ми продовжимо цю тему посівів весною, посадок весною 2024 року. Відео підготували Раїса Греченко та Олександр Волік. На все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.